Не бійтеся, ось звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Ці слова ангела, який з'явився пастухам, що пасли овець Біла Вифлеєму, чуємо їх в Євангелії від святого Луки. Хочу підкреслити слово «сьогодні». Це сьогодні приходить до нас спасіння. Це сьогодні у маленькому дитятку приходить на землю Спаситель. З одного боку, ми лише згадуємо подію, яка сталася 2000 років тому в ізраїльській землі. Однак з іншого боку, це спасіння приходить до нас саме в наше сьогодні. Якщо звертаємо свої очі, своє серце і свою молитву, сповнену віри до Христа, то тієї ж миті спасіння приходить і стає для нас актуальним. Як читаємо у другому посланні святого апостола Павла до Коринтян, ось тепер час справедливий, ось тепер день спасіння. Нерідко людина лише перед лицем смерті усвідомлює собі, якими неважливими і незначними були її зусилля у здобуванні кар'єри, грошей, слави. Але, можливо, саме сьогодні пора на те, щоб прийняти істину про спасіння і вічне життя до свого серця. Адже не знаємо, що буде завтра. Від Христового Різдва, від Його справи спасіння, звершеної на хресті для кожного з нас, поки ми живемо, триває це сьогодні. Дорогі брати і сестри, святкуючи радість Різдва, посеред ялинок і святкових декорацій, посеред співу коладок, зустрічей з близькими та рідними за святковим столом, від усього серця бажаю всім вам пам'ятати і глибоко в серці розважати таємницю приходу на світ Спасителя. Нехай в наших серцях і в наших родинах взноситься щира і вдячна молитва до Бога, який прийшов на землю як дитина, щоб стати одним з нас. Нехай в нас і посеред нас панує мир, добро, любов, радість, злагода і надія. Христос рождається, славімо Його.